Добрий вечір, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин в студії. Працює ведуча Світлана Поробок. Які події вівторка, 5 листопада, варто пригадати? Дивіться далі. Три 1198 порушень пасажирського транспорту зафіксували під час перевірок у Хмельницькому працівників управління Укртрансбезпеки області. У селі Красилівського району люди потерпають від дефіциту води та звинувачують у цьому орендаря ставка. Десятирічна хмельницька танцюристка Кіра Єрьомінко здобула 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи зі спортивного диску в Італії. 3198 порушень транспорту від початку року зафіксували під час перевірок працівники управління Укртрансбезпеки. Йдеться про технічний стан та документи у водіїв. Про це повідомив головний спеціаліст відділу державного контролю управління Хмельниччини Сергій Панчук. За його словами, перевіряють транспортні засоби на дотримання вимог законодавства щоденно. Сьогодні інспектували пасажирський транспорт. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельниччині Сергій Панчук інспектував пасажирський транспорт. Зараз ви бачите перевірку автобуса міжрайонного сполучення Волочиськ-Хмельницький. Підключіть, будь ласка, ваше водія. Сергій Панчук склав акт порушення. В даному випадку виявлено порушення схеми маршруту та розкладу руху, а саме зупинка в місці, яке не зазначено в схемі маршруту та розкладі руху, про що складається відповідний акт. Вже відповідно керівництвом управління буде приймати рішення стосовно застосування адміністративно-господарського штрафу або винесення перед. Андрій Нікулішин працює водієм пасажирського автобуса 11 років. Сьогодні перевіряли транспорт, яким він їздить. Необхідні документи є, аптечка укомплектована, сказав Сергій Панчук. Аптечка для людей має бути, для всіх. Документація в порядку, все, довго не тримають на дорозі. Перевірили документи, відпустили, поїхали далі. На Андрія Нікулішина працівники Укртрансбезпеки склали акт порушення законодавства про автомобільний транспорт. Водій з'їхав з маршруту. Перевірили сьогодні і маршрутне таксі номер 18. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тимчасові дали. Папки дали. Основний техпаспорт, я бачу, є. Свідоцтво про реєстрацію, тимчасовий реєстраційний талон на перевізника. Квитково-касовий лист, прошу ще. Можна ваші квиточки для контролю, будь ласка. Дайте квитково-касовий лист, будь ласка. Ми тільки що перевіряли, жоден з пасажирів не передівав квитково. Пройдіть, будь ласка, зі мною, візьміть посвідчення водія, пройдіть. Ну, якщо ви квитково-касовий лист заповнили кількість квитків, то у вас вони сходяться з квитково-касовим листом, тобто ви записуєте одні квитки, а по факту ви їх мали видати людям, а вони у вас в наявності, значить люди їх не взяли. Що ви маєте пасажиру надати квиток, так? Ви це знаєте? Знаю, якщо він відказується. Пасажир не може відмовлятися. Всі не беруть просто квитків. Ми ж кажемо, беріть квитки. Бо буває, даєш їм квитки, вони відказуються, не беруть. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Сергій Панчук розповідає, такі перевірки відбуваються на території Хмельницької області. Під час рейдової перевірки перевіряється наявність документації на перевезення обов'язкової, перевіряється технічний стан, санітарний стан транспортного засобу, а також додержання інших вимог законодавства, в тому числі і видача квитків. Як показала нам сьогодні практика стосовно перевірки міського маршруту, дуже часто пасажири самі відмовляються від отримання квитка на проїзд. Адвокат Олег Савінський каже, квиток – це документ, який підтверджує факт укладення договору перевезення пасажира і його страхування. У разі настання дорожньо-транспортної пригоди він має право на страхове відшкодування. Відповідно, таке відшкодування відбувається за рахунок страхової. Те, що не покривається страховими виплатами, відшкодовує перевізник. Тут у нас є дві фактично особи, до яких слід звертатися. Це страхова компанія, де застрахований пасажир і перевізником пасажир, і сам перевізник. Олег Савінський додає, якщо автобус зупиняється у тих місцях, де не передбачені касові апарати, тоді придбати квиток потрібно у водія. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Орденом за мужність 3-го ступеню посмертно президент України нагородив військовослужбовця Романа Джерелейка. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Нагадаю, військовослужбовець Роман Джерелейко загинув у липні цього року в зоні проведення операції Об'єднаних сил.
У чоловіка поцілила куля снайпера. Роман Джерелейко проходив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Родом чоловік із Волочиська. У Романа залишився 7-річний син, дружина і батьки. У Криницях жителів села Гриценки Красилівського району різко знизився рівень води. Сільський голова Леонід Куклінський каже, сталося це після того, як у ставку орендар незаконно спустив воду. Розбиралася у ситуації наша кореспондентка Неля Шпулак. Бракує води в колодязях, скаржиться жителька села Гриценки Наталія Панчук. Жінка вважає, причина – спуск орендарем сільського ставу. У нас дуже складна ситуація в селі з водою. Оце тільки починають ставок спускати, все. Води нема в криницях, ходиш по воду, один, другий візьме, все, третьому вже води немає. Це не тільки в нас по вулиці, це скрізь, по всьому селі нема води в криницях, висухають. Якщо я ще молодша, можу десь далі піти по воду, то бабусі з дідусями старенькі, то їм взагалі тяжко. Ставок у селі спускають незаконно, без погодження з органами місцевого самоврядування, вважає Гриценківський сільський голова Леонід Куклінський. Обговорюю, де незаконно. Без всяких підстав на цього. Я попереджено було Хмельницьрвоз, що з травня місяця ставки війшли в межі населеного пункту. Вони підчиняються громаді Гриценківської сільської ради. Нам відповіді ніяке не дійшло, хоча вони були попереджені, що ви дуже нами заключити договори, бо воно вже в межах населеного пункту. Поліція провела перевірку щодо правомірності спуску води та вилову риби у ставку села Гриценки. Порушень правоохоронці не виявили, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. Правоохоронці перевірили інформацію, перевірили документацію. Документація була наявна і надана вся діюча. Відповідно до наданих документів, ця організація має право на спеціальне водокористування, яке в тому числі передбачає і спуск води у ставу з 10 жовтня. Також є діючий договір оренди, який укладений між ПАТ «Хмельницькрезовоз» до 2067 року. А з ким укладений договір, прошу? З Хмельницькою обласною державною організацією. Договори на оренду ставків біля села Гриценки з ПАТ «Хмельницькрибгосп» були укладені Хмельницькою обласною адміністрацією у червні 2018 року і на сьогодні є чинними, розповідає директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дзюблюк. Обласна державна адміністрація має повноваження заключати дані договори на державну власність. Тобто земля водного фонду є державною власністю. Тому повноваження були виконані і в відповідності до цих договорів ПАТ «Хмельницькрибгосп» має дозволи на спеціальне водокористування. І вони у відповідності до даного спецводокористування мають в осінній період, як завжди, коли вони виростили вже рибу, їм потрібно її добути і як товар уже забрати і реалізувати, вони випускають цю воду. Брак води у колодязях жителів села Гриценки Тетяна Дзюблюк не пов'язує з господарською діяльністю ПАТ «Хмельницькрибгосп». Зменшення рівня води в криницях ми спостерігаємо в останні 4-5 років, тому що були посушливі роки. Це загальнодержавна проблема, не тільки в даному селі, і я би її не пов'язувала з даним господарством. Неля Шпулак, Михайло Жила, Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів добровільно здали в жовтні. Про це розповів заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський. За його словами, найбільше зброї здали в обласному центрі та в Кам'янці-Подільському. З 1 по 31 жовтня цього року на території Хмельницької області, як і по всій Україні, було проведено місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Громадяни мали змогу здати зброю, при цьому звільнитися від кримінальної відповідальності. Всього за цей період було здано 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів. Найбільше зброї було здано в місті Хмельницькому та Кам'янець-Подільському, а також Шепетівському та Летичівському районах. Наступний місячник буде проведено навесні. 10-річна хмельницька танцюристка Кіра Єрьомінко здобула 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи зі спортивного диску в італійському місті Монте-Катіні в сольному виступі та в дуеті з одеською напарницею Євою Загородньою.
Її тренер Анна Огонь каже, досі жодна українська дитина не вигравала континентальних змагань з диску. Кіра ж, нагадаю, в минулому році стала дворазовою чемпіонкою світу серед дітей до 11 років. Як вдається хмельничанці підкоряти найвищі танцювальні висоти, ми запитали в самої танцюристки та в її тренера. Чим вона бере? Тим, що її ще в світі ніхто не перетанцював важкості елементів. Це, напевне, взагалі в Україні перший якби, такий наш здобуток, що дівчинка з України стає на п'єдестал саме в цьому виді спорту. Із своїм сольним танцем 10-річна хмельничанка Кіра Єрьоменко перемогла 85 суперників і стала чемпіонкою Європи серед дітей до 11 років. Цей танець складається зі стрибків, прокруток, поворотів, які під силу виконати танцюристам старшої вікової групи, каже тренер Анна Огонь. Танець був надзвичайно важкий для такого віку діток. Кіра – краща в Європі. Дві золоті нагороди вона здобула в категоріях соло і дует. Дівчинка, з якою Кіра виступала в парі, одеситка Єва Загородня, посіла в індивідуальних змаганнях третє місце. Срібною призеркою була танцівниця зі Словакії. Тренер каже, її вихованка фізично та технічно випереджає однолітків, бо приходить в залу танців щодня з 4 років. У мене день народження в других, я все одно приходжу в зал і танцюю, щоб стати сильнішою. В неї є ціль бути кращою, вона до неї впевнено йде, і тому так все складається в її танцювальній кар'єрі. У спортивних танцях, каже Анна Огонь, за останні 3 роки змінилися лідери. Ми перші в заліку, в загальному заліку серед країн, але ну, завжди там Норвеги, Шведи гарно танцюють, кожна країна має ніби як свій стиль. Кіра після виступу на чемпіонаті Європи не відпочиває, бо вже окреслила для себе нову ціль. Ще раз стати чемпіонкою міра і Європи – це моя мрія завжди. Я кожними днями в залі, зранку до вечора працюю і стараюся ще більше досягти своєї мрії і сильніше стати. На чемпіонаті Європи Кіра перемогла вперше. В минулому році була чемпіонкою світу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. До десятки кращих увійшли і фіналісти чемпіонату Європи в дуетному виступі – хмельничани Варвара Столярчук та Софія Огонь. Дівчатам 8 та 9 років вони посіли 4-те місце серед дітей до 11 років. Хмельничанин Олександр Ястребов, заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, здобув звання чемпіона світу та срібну медаль в Італії в місті Маріна ді Карара. Золото спортсмен виборов у вазі 63 кілограми в легкому контакті, срібло у повному контакті, повідомляє його наставник, заслужений тренер України Максим Чайковський. За його словами, на об'єднаному чемпіонаті світу змагалися 5 тисяч спортсменів зі 107 країн, які представляли 28 федерацій бойових мистецтв. Олександр Ястребов – студент Хмельницького правничого вишу та військовослужбовець 8-го полку спецпризначення. Виступав на чемпіонаті світу з кікбоксингу в складі національної збірної. Крім того, проводив підготовку і на базі Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, додає Максим Чайковський. 5 команд взяли участь у щорічній міській спартакіаді з настільного тенісу серед вищих навчальних закладів 1-2 рівнів акредитації. Змагання стартували у Хмельницькому політехнічному коледжі. Як відбувалася міська спартакіада, дивіться в сюжеті Андрія Гуменно. З кожного навчального закладу представлено 4 учасника. 2 юнаки і 2 дівчини, каже головний суддя змагань Петро Старцун. Тільки технікуми і коледжі. Їх є 5. Це наш коледж ХПК політехнічний, Хмельницький базовий медичний коледж, Хмельницький базовий МУЗ коледж і Хмельницький торгово-економічний коледж. І фінансово-економічний коледж. Цього року вперше змагання відбувається серед вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації, додає Петро Старцун. Нас раніше 3 роки проводили ми разом із університетами, там 3-4 рівня акредитації, але цей рік вирішили так, що вони повинні в себе проводити, а ми все. У спартакіаді грають аматори та професіонали. Максим Кицюк грає у тенісі 8 років. Хлопець готується виконати норматив кандидата майстра спорту України. В цьому виді спорту багато в мене вже здобутків, так як я ним займаю вже майже 8 років. Є неодноразовим чемпіоном чемпіонату області, є багато, багато разів вже з'їздив на Україну. В минулому році їздили
коледжем на чемпіонат України серед коледжів. Максим Кицюк каже, в цьому залі грати важко, оскільки він не повністю відповідає професійним вимогам. Якщо порівнювати з професійним видом спорту, перше – це пол, нема спеціального покриття, столи мають бути чуть краще. Та і так. Освітлення ще має хорошо падати, бо можна м'ячик просто не бачити. Грають парні та одиничні партії, розповідає головний суддя змагань Петро Старцун. Грає перша ракетка юнаків і друга ракетка юнаків. Так само і дівчат. Перша ракетка і друга. Грають одиночні партії, а потім саме, якщо інтенсивно, грають парну. У парній партії команд Хмельницького політехнічного коледжу і Хмельницького торговельного коледжу перемогу за рахунком 2-1 здобуває команда ХПК. Учасниця змагань Ніна Богдан каже, до парного поєдинку не були готові. Мені здається, легше грати, тому що ти розчитуєш на свої сили. Тим більше ми не були готові на парні змагання, так як нам не повідомили. Ми сьогодні перший раз грали, ну і програли 2-1. Команди, які переможуть у міській спартакіаді, змагатимуться на чемпіонаті області. Андрій Гуманий, Олександр Глушевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок нашої зустрічі нагадую, що всі наші випуски новин ви знайдете в мережі YouTube. А всі наші матеріали ви можете переглядати в будь-який час на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. Гарного всім вечора. До побачення.